З ним важко якось. Старт по готовності. Наш гість з міста Харків. Ребята, аплодисменти. Давайте підтримуємо наших гостів. Ох, як майже свілі. Одна то притопнув. Притопнув трошечки. Так. Фотограф загибається на сонці. Хто є бажаючи підхопити, будь ласка, підхоплюйте. Так, тим часом Сергій підвищується через лісінку, вилітає на змістку, перекладочка, раз, два, три, хорошенько проїхав, розкрутив сідлішко, нагадується CP400SR, 400-кубовий мотоцикл, і прискорення, влітаємо в ворота, хлоп, ай, відловив мотоцикл, молодець, перекладочка. На виїзд мчимо по колу, давай, спирай всі підніжки вщент, клади його повністю. Так, тепер іншу сторону спираємо, слайдери, ботинки, все, розхідник. Так, куди приїхали? На дальній жовтий конус, хорошо, ще разом. Давай, Натальний головний конус. Отлично, да, згадав. Затягиваю поворотик. Молодець. Так, перекладочки. Отлично. Разворот. Отлично, хорошо. Разворотик в эту сторону. Ну все, розкружили, закружили голову, і тепер не провтичити останні пару конусів, і фініш, хвилина 54.40, навіть з тим, що він там погуляв два рази по колу, 54.40, непогано.